Ukrainian listening number 19, jokes from YouTube channel Англійські з Наталією Олексіївною. Українські усмішки. Є у вас діти? Є син. Чудово. Скажіть, він курить? Ні. Це добре. Тютюн отрута. Пробачте, а в карти він грає? Також ні. Чудовий хлопчик. Зараз таких небагато. А скільки йому років? Сьогодні рівно півроку. Наступна усмішка. Матусю, ти мене сьогодні будеш купати? Звичайно, мій любий. Але ж цілий тиждень я був слухняний. Наступна усмішка. Ну що ж, Юліку, дай слонові яблучко. Яке ти для нього приніс? Але, татусю, я не знаю, з якого боку йому подати яблучко. В нього з двох боків по хвосту. Наступна усмішка. Іване, пироги продав? Продав. А гроші де? Масло купив. А де ж масло? Пироги змастив. Наступна усмішка. Тату, візьми мене до кінотеатру. Не можна. Позавчора тобі прищепили віспу, вчора рвали зуб, а сьогодні хочеш до кінотеатру? Чи не забагато розваг за один тиждень? Остання усмішка на сьогодні. Від чого лякаються коні? Вони бояться тіні, що лягає на землю від дерев. Тоді треба посипати ці тіні піском. Дякую за увагу.